8 на годинниках, час новин у студії Ірина Гоць. Ранок добрий. Без світла сьогодні залишаться 4 райони Львова. Львівобленерго знеструмить частину будинків через планові ремонти. Зокрема, світла не буде у Залізничному, Франківському, Личаківському та Шевченківському районах. Роботи розпочнуть о 9-й, завершити мають до 17-ї. Із докладним переліком вулиць та будинків, які залишаться без світла, ви можете ознайомитись на нашому інтернет-порталі lviv.tv. 16 травня у Львові та області увімкнуть сирени з метою перевірки готовності системи оповіщення. Лунатимуть сирени з 14.45 до 14.50. Про це повідомляють в департаменті з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Окрім Львова, систему оповіщення перевірятимуть у Бориславі, Дрогобичі, Стрию, Самборі, Трускавці, Червонограді та Новому Роздолі. Також у цих містах будуть проводити електронне опитування, інтернет-сторінку, де треба відповісти на питання. Ви можете знайти на нашому інтернет-порталі. За результатами цього опитування будуть удосконалювати систему оповіщення. Львів'ян закликають виміряти тиск, аби запобігти або виявити на ранній стадії артеріальну гіпертензію. Якщо її вчасно не лікувати, ця недуга може призвести до інфаркту та інсульту. Тож у Львові 12-й рік поспіль стартувала акція «Дні профілактики і раннього виявлення артеріальної гіпертензії». Вона триватиме до кінця цього тижня. Кожен охочий зможе виміряти артеріальний тиск у міських поліклініках та лікарнях, а також у 10 медичних пунктах-наметах, які розташовані в найбільш людних місцях Львова. Площі Ринок, проспекті Шевченка, проспекті Свободи та інших вулицях. Артеріальна гіпертензія, по-перше, це найбільш поширене захворювання не тільки в Україні, а в цілому світі. У нас в Україні біля 10 мільйонів гіпертоніків. У місті Львові біля 180 тисяч. Дуже часто пацієнти не знають про підвищений артеріальний тиск. І часто буває єдиним симптомом артеріальної гіпертензії саме високий артеріальний тиск. Тому і ці акції проводяться для того, що людина от іде вулицею, може виміряти артеріальний тиск, і ми можемо виявити її артеріальну гіпертензію. У нас був дуже добрий період, коли ми спостерігали зменшення зареєстрованих випадків інфаркту міокарда і інсульту. Натомість, починаючи з 2014 року, коли ситуація в країні соціальна і політична ускладнилася, ми бачимо негативну тенденцію. І тому такі акції інформування населення про те, що треба зробити, щоб зберегти своє здоров'я, вони є дуже важливими. Львів'яни вибороли 12 медалей на всеукраїнських іграх нескорених. Тривали вони 11 та 12 травня у Києві. Ці змагання – це національний відбір до складу збірної України на участь у іграх «Інвіктус» 2018. Цього року за медалі у Києві змагались більше 170 учасників, в тому числі 24 представники Львівщини. Вони представляють Збройні сили України, Національну гвардію, Національну поліцію, Державну прикордонну службу та Службу безпеки України, добровольчі підрозділи та ветеранство. Змагалися у 8 спортивних дисциплінах – легка атлетика, веслування на тренажерах, велоспорт на шосе, паверліфтинг, плавання та стрільба з лука. 10 представників Львівщини стали переможцями та призерами ігор, здобувши 12 медалей – 4 золотих, 6 срібних та 2 бронзові. Додам, що офіційне оголошення складу Національної збірної команди України для участі в іграх нескорених у складі 15 осіб заплановане на 1 червня 2018 року. Відбуватимуться ігри 20-27 жовтня у місті Сідней, Австралія. До участі у спортивних змаганнях заявлено 18 країн. І сьогодні у Меморіальному музеї тоталітарних режимів «Територія терору» відбудеться відкриття майстерні пам'яті, мобільної виставки меморіалу, присвяченої пам'яті жертв Голокосту в Україні. Спогади свідків, біографії учасників подій Другої світової війни, локальні історії 7 українських міст, а також ідеї для сучасної меморіальної роботи зібрали та презентували у цій виставці. Більше про це розкажемо у випусках новин впродовж дня. І на сам кінець про погоду. Сьогодні у Львові прогнозують грози, шквали 15-20 метрів за секунду та град. Про це повідомляють у прес-службі Львівської міської ради. Температура повітря в день 19-21 тепла. У міськраді просять мешканців та гостей міста бути обережними та дотримуватись простих правил безпеки. Зокрема, під час негоди намагайтесь не ходити під розлогими деревами, рекламними щитами, лініями електропередач та антенами, бо пориви вітру можуть їх пошкодити. Вдома потрібно зачиняти вікна та двері, вимкнути з мережі побутову техніку. І у нас все на цьому. Не пропустіть наступний випуск новин вже о 8:30.